Вітаю вас у студії. Працює Каріна Риган. І сьогодні будемо спілкуватися із дуже цікавими гостями на пізнавальну і важливу тему. Тема сьогоднішньої розмови – це освіта дітей з особливими освітніми потребами. Вибір за батьками – індивідуальна форма здобуття загальної середньої освіти. Поспілкуємося ми безпосередньо із мамою, яка виховує Михайлика, дев'ятикласника, який, власне, і навчається в індивідуальних класах. Це пані Йолич Світлана Іванівна. І також у нас сьогодні в гостях Олена Воротинцева, завідувач ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти ЗІПО. Доброго дня, вітаю вас. Дня. Поза кадром, до речі, у нас ще є Михайлик, який за нами спостерігає і буде контролювати все, що ми говоримо. І давайте одразу пояснимо нашим глядачам, що ж таке індивідуальні класи, чим воно відрізняється від інклюзивної освіти і спеціальних класів. Я дуже вдячна за можливість знову про це поговорити, бо освіта дітей з особливими освітніми потребами – це все ще залишається новим для батьків, для педагогів, взагалі для нашої громади. І тому кожного разу про це говорити, розказувати дуже добре, тому що те, що людям не зрозуміло, воно починає обростати міфами і додумуватись такого, що немає. І є можливість розказати дійсно те, як насправді є. Навіть на сайті Міністерства освіти і науки, до речі, дуже перфектно зроблений сайт, дуже зрозумілий і доступний. Там навіть є така стаття, яка називається «15 міфів про індивідуальну форму навчання». Чому про це почали говорити? Ну, попередній передачі ми з вами говорили про інклюзивну форму навчання, але, як правильно ви сказали, вибір за батьками, і тому є іще одна з форм навчання, здобуття загальної середньої освіти – це індивідуальна форма навчання. Саме влітку цього року, в серпні місяці, було видано Міністерством освіти нове положення про організацію індивідуальної форми навчання, яка передбачає, знову-таки, три її види. Також є певні міфи до цього. І це і породило нагальну потребу про це поговорити і розказати людям. Отже, індивідуальна форма навчання, є певне положення, є екстернатна форма навчання, є сімейна форма навчання або домашня, і, звичайно, педагогічний патронаж. І це можливість здобувати освіту особам, всім, бо всі на це мають право, поза межами навчального закладу. Це і є індивідуальна форма навчання, але все ж таки це вибір за батьками і звичайні рекомендації медиків та педагогів в певному конкретному взятому випадку. Чим це відрізняється від інклюзії? Чим відрізняється від інклюзії? Інклюзія, як ми вже з вами говорили, це пристосування всього середовища під дитину, не дитина під середовище, а дитина. Це учень. Відповідно, після того, як батьки звернулися до інклюзивно-ресурсних центрів, про які ми з вами вже говорили, пройшли обстеження дітей. І було виявлено, що в дитини є особливі освітні потреби, ще раз кажу, не діагнози, не хвороби, а особливі освітні потреби. І фахівці ІРЦ рекомендують програму, за якою дитина може прийти в школу, ну, разом, звичайно, з батьками, бо заява батьків обов'язкова, чи законних представників, які представляють дитину. Приходять в навчальний заклад, чи то дошкільний навчальний заклад, чи заклад загальної середньої освіти, чи профтехучилище, чи навіть університет наразі, і вуз, це також прописано. І можуть навчатися разом з усіма дітьми, бути учнем класу і перебувати в класі, на виховних заходах і так далі. Все, що роблять діти звичайного класу, ну, звичайно, це так не дуже, скажімо, коректно кажу, але все-таки. І з певними відповідними рекомендаціями фахівців додатково ще дітям надаються певні корекційні послуги, звичайно, фахівцями. А так діти разом. А от дійсно, коли дитина є певні потреби, певні рекомендації лікарів, бо в мене були такі дітки, які на індивідуальній формі навчання ще навчалися, які, наприклад, з ліжка взагалі не встають. Вони не транспортабельні, як кажуть, да, їх не можна перевозити і так далі. То до таких діток, звичайно, ми ходили додому. Це так і називалась домашня форма навчання, індивідуальна, вона передбачала тільки на дому і тільки такої форми. А от тепер із 2019 року змінили трошки формати індивідуальної форми навчання, але все-таки одна із форм залишається домашньою на дому у зв'язку з певними потребами і рекомендаціями педагогів чи медиків. От пані Світлана, мама зразкова, яка вирішила, що її дитина повинна навчатися на індивідуальній основі. І розкажіть нам, будь ласка, які в цьому переваги і як ви взагалі дійшли до того, що це необхідно?
Ну, дивіться, я трішки, можливо... Перед історією. Ну, трішки, можливо, виправлю вас, тому що мій син Михайло, він зараз навчається в 9 класі, і перші 2 роки, перший клас, його навчання перший клас і другий клас, ми ходили в звичайну школу. На жаль, хвороба Михайла прогресувала, і тому... Відповідно, згідно рекомендацій лікарів, а також і я сама, як мама, бачила, що моїй дитині буде краще навчатися фізично, в фізичному плані, в плані от якоїсь комфортабельності, буде краще навчатися вдома. І ми тому порадилися з педагогами і з медичними, з медиками, і ми перевели Мішку на індивідуальну форму навчання саме на дому. Тобто, звичайно, ми, забігаючи наперед, хочу сказати, що ми не є ізольовані від соціуму. Ну, звичайно. А зараз Мішка навчається в 9 класі. Все-таки, як мама, і, можливо, якщо дозволяє дитині, стан дитини, можливо, психологічний, емоційний, от, взагалі фізичний стан, якщо дозволяє, то я за відвідування школи. Але, на жаль, в нашому випадку буде кращим для нас, для мого сина, залишатися на домашній формі навчання. Ми цілком задоволені. Ми також не є якось поза межами класу. У нас велике дякую, треба в першу чергу сказати нашому класному керівнику Наталії Юрівна. Дуже чудова людина. Нас залучають до різних міроприємств, які проходять в школі. Якщо 9 клас, 9 А клас іде в кіно, ми йдемо в кіно, ми про це знаємо. Є якийсь ярмарок, якась виставка, нас постійно запрошують. Тобто ми є учнями 9 А класу, ми живемо також життям класу. І це дуже, дуже добре, тому що мій син має можливість відчути себе на якимось обмеженому спілкуванні, обмеженим увагою, там, не знаю. Ось, тому дуже добре, що держава передбачає таке навчання, тому що бути на навчанні на повний день у школі ми би, на жаль, не змогли. От, тому що захворювання Мішки, воно не дозволяє нам, на жаль, знаходитися довгий, тривалий час, наприклад, 6 уроків повноцінних в школі за партою, тому що у нього, ну, його болять ножки, спина, тобто, відповідно, фізичні нагрузки, це навантаження, сидяче положення трішки його втомлює. І тому ми маємо кожен день уроки, ми маємо повноцінний робочий шкільний тиждень. Ми вчимося за індивідуальною програмою, яка, скажімо так, враховує потреби і моєї дитини. І ми маємо з тим, разом з тим, ми маємо практично всі предмети. Єдине, що ми маємо в меншій кількості. Тобто, у нас 3 уроки в день, так? Так, у нас 3 уроки в день. Ми, звичайно, не охоплюємо всіх тем цього навантаження шкільного, яке вчать наші там мішкини, однокласники, які мають уроки. Але ми дуже багато встигаємо, і навіть досить часто вчителі наші приходять до нас і кажуть, там, чи вчитель історії, чи географії, ми дуже багато встигаємо. Я там дуже радий, наш Юрій Миколаїв, вчитель географії, каже, ми дуже змішуємо. Мішкою багато встигли. Міша молодець, Міша старається. І тобто вони охоплюють навіть іноді більше, ніж сподівалися, що встигли би зробити за урок. І великий плюс є от домашнього навчання для мене. От те, що вчитель повністю віддається на уроці одній дитині. Це, ну, це дуже, мене це дуже радує. І я думаю, що як Олена Олександрівна, як педагог, погодиться зі мною, що дійсно, коли в тебе є дитина, то ти можеш повністю свою увагу зосередити на цій дитині, не відволікатися на щось, і тоді ти дійсно набагато більше дитині подаш матеріалу, ніж на звичайному уроці, де є 30 і більше дітей. Тобто, ну, перевага, самий великий плюс – це якраз в тому, що твоя дитина має повноцінний урок 45 хвилин, і за ці 45 хвилин вона, вчитель просто її. Вони спілкуються, вони от в повному обсязі, один комунікує один з одним, так що це є великий плюс.
Ну, а трішки мінуси те, що, ну, звичайно, соціум, так? Чисто такий, чисто якийсь позаурочний соціум, тобто перерви, там цей шкільний крик, шум, гам, ну, це також дітка мали. Це також можна організувати? Можна. Ми це з вашою меншою дочкою, все можна організувати. Ми регулярно це організовуємо, нам, мабуть, повезло, що ми живемо під школою, прямо недалечко. Відкрили віконечко і перерва. Так. Без, ну, дійсно, якщо серйозно, то дійсно нас залучають до різних от, шкільних, до різного шкільного життя. Ми приймаємо повноцінну участь. Тобто, я дуже задоволена, що от, є, повторюся, і від держави така можливість, що якщо дитинка дійсно, ну, чому цій дитині сидіти там цілі 6 років в класі, якщо це втомлює? Для чого? Є в тебе 3 уроки. Чудово. Вистачає. Вистачає. 3 уроки, 3-4 уроки. І держава є передбачені, також треба сказати, що державні стандарти, які регулюють відповідно до можливостей кожної дитини. Навантаження. Навантаження, так. Наприклад, у Міші є 14 годин в тиждень навантаження. І вже ми радимося разом із заучем, разом із директором школи. От у нас є 14 годин, ми можемо собі трішки скоригувати, які саме предмети би дати Мішки частіше. Тобто, можна сказати, що це під дитину підлаштовується. Розподіл годин. Так. Ми радимося, наприклад, якщо Мішка краще любить там фізику-хімію, ми даємо фізику-хімію. Якщо він, йому є якесь таке, що можна 0,5 дати, так, навантаження в тиждень, можна дати годину в тиждень. Ну, звісно, є нормативи якісь, якщо має бути українська мова двічі в тиждень, то вона буде двічі в тиждень. Нам дуже повезло, тому що Мішка дійсно любить всі предмети. А якийсь найулюбленіший? Ну, він всі любить. Він, якщо його запитати, в нього нема такого, що він щось, йому щось не подобається. А взагалі він у нас дуже любить і точні науки, взагалі. Фізика йому подобається, і хімію він любить. Правда, хімія у нас навантаження тільки 0,5, так багато, як би хотілося. Але я розумію, що є години, і, на жаль, нічого з цим не вдієш. Дуже любить і українську мову, і українську літературу. На днях читали слово о полку Ігореві. Надзвичайно, нам вчитель української мови літератури принесла спеціальну книжку, таку величезну. Там Міша був такий здивований. Міша її прям псів і читав, і вона нам залишила ще після уроків додому. Чи займається він після цих уроків самостійно з вами, можливо? Також має бажання? Ви знаєте, Мішка в мене вже дорослий, він 9-класник, тобто йому майже 15 років, і він... Ну, не дуже хоче, щоб мама йому чимось там допомагала. Який будь-який підліток. Мабуть. Який будь-який підліток. Мабуть, так. І він дуже любить географію, і дуже любить історію і карти. Він дуже любить, він якщо сяде малювати контурну карту, от закінчився урок географії там, чи історії. Міша після цього уроку, якщо в нього нема наступного уроку, тобто це був останній урок на сьогодні, він сідає, зразу виконує домашнє завдання. А ви знаєте, що собою представляє контурна карта там, з географії чи з історії? Ці всі такі дрібні стрілочки, ці контури, і не дай Бог, щоб хтось його відволікав. Не дай Бог мене, він нічого, він все сам. Я сам знаю, я сам зроблю. І, звісно, він за карти отримує 11, це без перебільшення. Так? Його хвалять і вчитель історії, і вчитель географії, що Міша дуже молодець от, в плані того, що він так... Відповідально до всього відповідально підходить. І кажуть, і нам вчитель історії Ганна Іванівна каже, от, Міша, якби в мене були всі такі учні, як ти, я би була просто щаслива. Це дуже. Так що я дуже рада, да, що нам що в мене така дитина, що в нас є можливість бути вдома і навчатися, от, і отримати. Добре, що в нас є вчителі, такі, які дійсно віддаються своїй роботі на повну. Так що, ну, в чомусь є свої плюси, в чомусь трішки, ну, але не може бути все ідеально. Ну, звичайно. Mm. І тут дуже цікаво поговорити, власне, вже і про вчителів. Адже для них це також специфічне таке навантаження. Можливо, є якісь такі випадки, коли вчитель не хоче, чи каже, у мене от закінчились мої уроки, у мене вільний час. Чи всі вчителі йдуть на компроміси і розуміють, наскільки це необхідно? Знаєте, я зараз буду говорити не як завідувач ресурсного центру, а як вчителька Міші. Ми вже давно знайомі, Слава Івановна, декілька років, і я у Михайлика була також вчителем.
і можу про це говорити і з тої, і з тої іншої сторони. Ви знаєте, коли людський фактор завжди залишається людським фактором, але у нас є свої і обов'язки вчительські, однозначно, і сугубо моральні, і про це не може бути і мови. І от коли кажуть, що є, це є навантаження вчителів. Кожен вчитель має свою ставку. І навіть в цьому положенні, про яке я сьогодні говорила, 955, наказ номер 955, який говорить про індивідуальну форму навчання, як же там вчителям оплачуються години, як вони розподіляються, не розподіляються, а оплачуються, то година з дитиною на індивідуальній формі навчання має таку ж саму ціну, якщо так можна сказати, по-простому, як і робота у класі, там, де дітей 30, і там, де підгрупа 10 чи 15. І тому, ви знаєте, тут тільки сугубо своє. Якщо вчитель є вчителем, йому все одно, чи дитина у візочку, чи вона у ліжку, чи вона за партою, чи вона одна із, ти йдеш виконувати свій професійний обов'язок і маєш розказувати точнісінько так само, скільки перед тобою не сиділо дітей. Знаєте, як кажуть, як справжні артисти, каже, я вийду на сцену, навіть якщо там буде один глядач. І від цього якість мого виступу не зміниться. А кожен вчитель, окрім того, що він і артист, і він і психолог, він, я не знаю, і сестра, і брат, і мама іноді, і все. І тобто він має робити свою роботу, це навіть не обговорюється. А от щодо того, що хочу, не хочу, випадки різні бувають. От, до речі, знаєте, як Світлана Івановна, от перфект, як кажуть, да? Їй взагалі для того, що вона про дитину свою думає, як і більшість батьків, як ви казали, коли була можливість обирати, де придбати житло, то вони придбали біля школи зразу. Школа – це сусідня, сусіди з їхнім будинком, де вони живуть. І тому для того, щоб піти додому до дитини вчителі, це не треба бігти, доїжджати, чи це дощ, чи сніг. Ну, не всі ж мають транспорт, це і громадський транспорт, а іноді треба пішки побігти і добігти. А це зразу. Урок закінчився, перерва, прибігли і так далі. Тобто це дуже комфортно і добре. І знаєте, коли говорилося про те, що діти мають навчатися по місцю свого проживання, це дуже добре і для дітей, і також це дуже добре для педагогів. Тому що якщо теоретично буде дитина, яка буде навчатися на дому, на індивідуальній формі навчання, то це буде однозначно наш район. І відмовити, сказати, що я поки дойду, година пройде, поки прийду, година пройде і так далі, за однієї години мені оце бігти. Ну, це вже буде, знаєте, по-перше, не професійно і не по-людськи таке говорити. Звичайно. Але буває, бо є випадки не тільки в нашому регіоні, а взагалі в Україні, я спілкуюся зі своїми колегами, взагалі з вчителями, то є, наприклад, діти, які живуть у селах, до яких ходить автобус там раз на скількись, я вже не говорю про громадський транспорт або коли дощ, слякоть, туди взагалі добратися неможливо. І там є дитина, яка лежачи, да, на індивідуальній формі навчання. Як до неї от просто теоретично і практично добратися? А треба. Звичайно. Як виходять вчителі із такої ситуації, такати, от, нюанси такої роботи? Звичайно, складається індивідуальний план роботи і графік роботи з такою дитиною. Години, стандарти, я вам казала, стандарти для всіх діток однакові, для всіх учнів, незалежно від того, які вони мають потреби, освітні чи певні по здоров'ю, бо не завжди нюанси здоров'я означає особливі освітні потреби і навпаки, бо нас кажуть, це також стереотипи в голові. Так от складається індивідуальний навчальний план для кожної такої дитини і, звичайно, графік. І підлаштовується, хто коли може добігти, да? Хто за ким буде, хто з ким буде змінюватись, бо як Іванна казала, години всі предмети, як і всіх діток. Да? Тільки зменшується сама кількість годин, тому що ти працюєш з однією дитиною. Да? Якщо у дітей, наприклад, я так умовно, в початковій школі 20 годин, то у дітей на індивідуальній формі навчання, якщо це дитина з особливими потребами, це 10 годин. А якщо дитина має певні нюанси, не особливі освітні потреби, а інші, бо там я не буду все положення перечитувати, кому буде цікаво, просто може його перечитати, то там вдвічі ще менше годин. Тобто, принцип який? Перелік предметів залишається такий же самий, але адміністратору навчального закладу, заучу, який займається навчальним навантаженням, треба розподілити оці, наприклад, випадку початкової школи чи випадку, яку містить 14 годин,
розпреділити між цими всіми предметами. І тут же ж якраз Світлана Івановна і говорила, дивляться під дитину, це індивідуально все. Якщо дитина має певний хист до природничих наук, там, до географії чи до математики, то туди може виділитися, наприклад, 2 години. А кудись півгодини? Це означає, що перший тиждень піду я, якщо мені півгодини тільки дісталось, а наступний тиждень піде інша вчителька. Тобто календарне планування, воно варіюється. І це все робиться, звичайно, під дитину. І ще раз кажу, стандарт залишається для всіх однаковий, але в залежності від того, які особливості має дитина, які має рекомендації від лікарів. Звичайно, батьки обов'язково приймають участь у розробці індивідуального навчального плану. Це однозначно, бо вони являються такими ж самими членами навчального процесу, учасниками навчального процесу, як і вчителі, як і діти. І тому всі разом, командою, ми робимо, намагаємося зробити так, щоб було добре перш за все дитині. І тут важливо, щоб і батьки розуміли, і, звичайно, це дійсно. Я дуже вдячна Світлані Івановні, що вона говорить про це вголос, бо не всі з батьків і вчителів можуть про це говорити, бо треба говорити про проблеми. Якщо про них не говориш, вони і вирішитись не можуть. Дійсно, треба думати перш за все про дитину, якій краще. Не як би хотілося. Хотілося б нам дуже всього багато для кожної, для своїх дітей, для всіх дітей світу. Але є ситуації життєві, коли треба враховувати думку фахівців, спеціалістів-медиків чи спеціальних педагогів. До речі, вчора якраз був семінар нарада фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Піднімалось також питання індивідуальної форми навчання. Бо, як я вже говорила, що є стандарти освіти, певні типові навчальні плани для таких дітей, якщо говорю про просто предмети. А якщо дитина має особливі освітні потреби, там іще ця дитина потребує корекційного блоку. А корекційний блок занять, він також обов'язковий для цих дітей. І його також хтось має забезпечувати. Забезпечувати мають фахівці, бо кожна дитина має право на якісну освіту, щоб корекцію розвитку, наприклад, чи соціально-побутове орієнтування, чи розвиток мовлення, прийшов фахівець з відповідною освітою і надав якісні освітні послуги. Щодо того, для дітей із особливо освітніми потребами, які перебувають на індивідуальному навчанні вдома, як надавати ці послуги, стоїть питання. Наразі воно актуальне. І відповідно до положення про інклюзивно-ресурсні центри, шановні батьки, шановні колеги, я хочу звернутися до вас із таким посилом від своїх колег, щоб ви знали і розуміли, що інклюзивно-ресурсні центри – це ті державні установи, які безкоштовно, за державний кошт, надають корекційно-розвиткові заняття, корекційно-розвиткові послуги для дітей з особливими освітніми потребами від 2 до 18 років. Те, що це державне, знаєте, є стереотип, що це безкоштовне, це не означає, що воно неякісне або менш якісне. Повірте, такі фахівці, які працюють, ну, ми зараз у гостях, наприклад, у Мукачеві, але і у всіх ресурсних центрах нашої Закарпатської області, це фахівці з відповідними дипломами, з відповідними знаннями, з відповідним забезпеченням від держави. Слава Богу, нам держава виділяє кошти на це, на корекційно-розвиткові заняття для роботи інклюзивно-ресурсних центрів. Звертайтеся, вам ніколи не відмовлять і нададуть якісні освітні послуги, які стосуються корекційно-розвиткового блоку, якщо, наприклад, в даній ситуації індивідуальна форма навчання на дому. Єдиний, який іще є не зовсім регульованим фактором, тим, що як надавати ці послуги? Чи фахівці ІРЦ мають приходити додому? Чи батьки мають вести дитину туди, в центр? Ну, знаєте, ми якраз поки їхали, Світлана Івановна якраз говорили про це. Ну, звичайно, перфектно, якби додому прийти. Але дивіться, якщо це, наприклад, реабілітолог, це вчитель лікувальної фізкультури, і у них в ІРЦ є кабінет ЛФК, є спеціально обладнані столи масажні, там певні їхні кімнати, так, для логопеда, для ЛФК, для корекційного педагога, для іншого. Звичайно, то для того, щоб я, наприклад, коли до них ходила додому, да, то я з такими, ну, вибачте, з торбами йшла як корекційний педагог, тому що дуже багато додаткового наочного матеріалу, яку треба з собою вести. Це наш інструментарій. А ВРЦ весь інструментарій перфектний, ліцензований, знаходиться на місці. Але, звичайно, є ситуації, коли дитина от дійсно не транспортабельна або не можуть довести. Я так думаю, що це все вирішується в індивідуальному порядку із директором ЄРЦ, з батьками, з фахівцями. І, я кажу, всі ми спеціалісти корекційної педагогіки,
знають, що є такі нюанси. Ми нас вчили з цим працювати, і я думаю, що кожен випадок буде розглядатися індивідуально. І кожен отримає відповідну допомогу. Звичайно. І хочеться наостанок ще запитати вас, чи багато у нас шкіл мають індивідуальні класи? Щодо індивідуальних класів, статистику наразі точно я не можу вам сказати, тому що є певні звітні періоди, коли ми можемо точно сказати, скільки дітей, бо вчора їх могло скільки бути, сьогодні ще прийшли. Ну, так. Да. Єдине, що точно, відповідно до положення, як дізнатися батькам, чи є індивідуальна форма навчання в тій чи іншій школі? Ну, по-перше, як нам пише законодавець, і взагалі, як і всі навчальні заклади мають свої сайти, ну, мають мати свої сайти, вони мають там зазначати інституційна форма навчання, це звичайно, екстернатна форма, індивідуальна дому і так далі. Якщо сайту у навчального закладу немає, то треба дивитися на сайті засновника цього навчального закладу, для того, щоб отримати таку інформацію. Але відмовити батькам, відмовити дитині, перш за все, у наданні освітніх послуг, звичайно, не можуть. Це, але хіба що це там прописано, може, в статут. Ну, я кажу, це дуже такі юридичні тонкощі. Про це усе можна, кажу, ще раз перечитати в положенні. Воно досить таке дуже доступне, зрозумілою мовою написано. Не треба звертатися для фахівців для того, щоб тлумачити норму закону. Ще раз кажу, воно вийшло 10 червня 2019 року, положення про індивідуальну форму навчання. Воно в вільному доступі, всі можуть його перечитати. Але воно має бути як інклюзивна форма навчання, як індивідуальна форма навчання, і всі види індивідуальної форми навчання мають бути надані будь-яким навчальним закладом. І ще якраз хочу таку ремарочку сказати, що коли дитина дійсно приходить на індивідуальну, це не означає, що вона десь окремо, вона прикріплюється до класу. Це є класний керівник, вона учень, як в нашому випадку, 9-го класу. І навчальний заклад видає документ про освіту вже в кінці, державну підсумкову атестацію проводить, якщо дитина не звільнена від неї. Тобто це все індивідуально, але якість освітніх послуг від цього не страждає, і кожен навчальний заклад, адміністратор навчального закладу, директор чи завідувач дитячого дошкільного навчального закладу має це розуміти, усвідомлювати, а батьки знати, що їм ніколи не відмовлять. Дякую, гарно, за те, що нам пояснили, що ж таке індивідуальні класи. А вам, пані Світлана, звичайно, дякую за те, що ви просто нам показали на власному прикладі, наскільки важливо займатися з дитинкою, і наскільки, що мене найбільше вразило, що дитинка все одно частинка класу, і вона відчуває себе потрібною, відчуває себе у колі друзів, у колі педагогів справжніх, які віддаються цій справі. І, звичайно, Михайлику дуже пощастило з мамою, яка підтримує його у всьому. Ви яскравий приклад, і дякую вам за таку щиру, приємну розмову. А я буду прощатися з нашими глядачами. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. Yeah.